Квартирним злодієм виявився 37-річний хмельничанин. Уже раніше судимий за схожі злочини, чоловік цього разу до справи підійшов досить серйозно. Квартири обирав ретельно, здебільшого ті, які розташовані на верхніх поверхах. Там менший потік людей. А серед них вибирав двері з дешевими замками. Їх було легше зламати. Візитівкою грабіжника стала ізолента. Аби уникнути свідків, нею він заклеював сусідські дверні вічка. Протягом 2011-2012 року в чергову частину Хмельницького міського відділу надійшло ряд звернень по факту скоєння квартирних крадіжок. Співробітниками міліції було здійснено детальний аналіз скоєних квартирних крадіжок, де з ряду квартирних крадіжок продивлялися один той самий почерк. Наприклад, злочинець використовував у своїй діяльності звичайну ізоленту, яка служила йому для того, щоб заклеювати глазки сусідніх дверей, щоб уникнути свідків. У всіх цих крадіжках були злочинець вибирав двері, яких стояли неякісні замки, дешеві, які було дуже легенько зламати. Відтак, на відкриття дверей злочинцю вистачало менше хвилини. Проникнувши в помешкання, злодій забирав усе, що можна легко винести. В основному гроші, прикраси та техніку. Частину краденого збував, а частину здавав у ломбарди. Останню здобич йому прокрутити не вдалося. Правоохоронці затримали його у власній квартирі одразу після повернення із чергової справи. Оперативним працівником Хмельницького міського відділу міліції був затриманий житель міста Хмельницького 1975 року народження, який обвинувачується у скоєнні ряду тяжких злочинів, саме у вчиненні крадіжок з квартири на території міста Хмельницького. Вказаний громадянин був затриманий відразу після скоєння чергової квартирної крадіжки на території міста Хмельницького, та під час проведення обшуку за його місцем проживання було вилучені повністю всі речі, які він викрав з останньої квартири. Також під час обшуку в помешканні ймовірного крадія було знайдено та вилучено джентльменський набір, компактну сумочку, в якій були рукавички, відмичка, пласкогубці та ще деякі дрібниці. Наразі затриманий перебуває у слідчому ізоляторі. Відносно нього порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Оксана Чушкіна для інформаційного випуску.